Свиной грипп унес жизни уже 176 украинцев. Больше всего смертельных случаев заражения вирусом H1N1 зафиксировано в Одесской области. Там умерло 34 человека. По данным Минздрава, с начала эпидемического сезона зарегистрировано около 4 миллионов больных гриппом и острыми респираторными вирусными инфекциями. Это примерно 8% населения Украины. Среди всех заболевших более 60% дети. З початку епідемічного сезону за оперативними даними зареєстровано 176 лабораторно підтверджених летальних випадків від грипу, з них 2 дітей віком до 17 років, і 1 випадок – вагітна жінка. Серед ідентифікованих вірусів 22 випадки смерті – це вірус грипу А нетипований, 2 випадки грипу типу Б. Основна маса – 152 випадки – це грип H1N1, який характеризується, власне, особливою небезпекою для дорослого віку, молодого дорослого віку, тому більшість випадків, якраз, якщо не всі, серед дорослого населення.